З 1 квітня електроенергія та газ для населення значно здорожчають. Наступні комунальні платіжки зроблять українців вдвічі біднішими. Порятунком для багатьох стануть субсидії, які відтепер може отримати майже кожна сім'я. Днями в уряді суттєво спростили процедуру призначення субсидії та скасували усі обмеження майнового стану осіб, які звертаються за її наданням. Нова система призначення субсидій для населення запрацює вже в травні цього року. Якщо раніше для отримання субсидії потрібно було заповнювати безліч документів і збирати усі можливі довідки, тепер все значно простіше. Що передбачається? Це зменшення документів, які подаються. Їх всього-навсього 22 документи. Це заява і декларація. Ці два документи надсилатимуть усім громадянам з 1 квітня. Заповнити їх потрібно самостійно. Єдиний критерій отримання субсидії – дохід сім'ї. Держава довіряє інформації, яку ви подали, і одразу призначатиме вам субсидію. Людина заповнює дані, і вона несе відповідальність за ці дані. Це означає, що якщо людина написала, що вона отримує, умовно кажучи, 3 тисячі гривень на місяць, це значить, що вона отримує 3 тисячі гривень на місяць, а не ще 5 тисяч десь в конверті чи ще десь іншим шляхом. Тобто ми дуже просимо всіх, щоб це був чесний і відвертий підхід. Далі цю інформацію соціальні служби, звісно ж, перевірятимуть. І якщо ваша декларація не відповідатиме справжнім доходам, доведеться повертати надані субсидії у подвійному розмірі. Серед нововведень – продовження терміну дії субсидії. З 1 квітня її призначатимуть на 12 місяців, а не на опалювальний сезон, як раніше. І через рік її не потрібно буде поновлювати. Ми встановлюємо автоматичний принцип надання субсидій на новий період. Тобто після 12 місяців людям вже не треба буде ходити в управління соцзахисту і заново подавати декларації і заяви. Через 12 місяців ми автоматично нарахуємо на новий період субсидій. Згідно з новим урядовим рішенням, кількість претендентів на субсидію різко зросте, адже відтепер скасують усі майнові обмеження, не звертатимуть уваги на кількість автівок, житлову площу чи витрати громадян. Це два автомобілі, два приміщення, здійснення покупки більше 10 прожиткових мінімумів, яка перевищує. Тобто це не працюючи, коли не працюючи і не були зареєстровані в центрі зайнятості. Ось ці обмеження планується зняти, що суттєво, скажімо, збільшить кількість одержувачів і дасть право нашим громадянам на отримання житлової субсидії. Сьогодні на Тернопільщині субсидію отримують 26 тисяч сімей, а це більше 14 мільйонів гривень з державного бюджету. Кількість цих витрат зросте в рази, бо тепер на субсидію претендуватиме майже кожен. Загалом на ці видатки виділено рекордну кількість бюджетних коштів – 24,5 мільярда гривень. Але наскільки ефективно цей механізм запрацює, залежить від того, як цю реформу втілять місцеві органи влади.